Коли не докучає алергійний нежить, носи хочуть на курорт. Хьюмер для щоденної профілактики та при комплексному лікуванні алергійного нежиттю. Хьюмер – морський курорт для носа. Це останні фотожени в соцмережах з коханим чоловіком Романом, а це їхні діти. Не дожила Жанна до 24 років. Обірвалося її життя і маленьких діточок. Свекруха Жанни підозрює, що її невістку з онуками навмисно спалила молода коханка, яку завів син. Контролювала її кожний шаг. Я побачила, що сина на Насті мене здюрнуло. Натомість чоловік Жанни має свою версію. Хто може бути причетний до смерті дружини? Він путається в своїх свідченнях. Він каже одне, через 15 минут розказує зовсім друге. Скільки насправді підозрюваних може бути в цій історії? З ким загибла, сварилася за гроші? І що призвело до трагедії на Чернігівщині? Зрада чоловіка чи новий роман Жанни заради помсти? Спалені таємниці будинку зрад. Ось тема програми сьогодні. Я Олексій Суханов, вітаю вас. Щодня ми бачимо у стрічці новин трагічні звістки про смерть людей від пожеж. В умовах війни вогонь почасти забирає життя від уламків ракет, російських ракет. Але наша сьогоднішня історія трохи про інше. Тут трагедія могла статися через зради. Чи так це? Будемо розбиратися. А поки що я хочу запросити до нашої студії Надію, яка кілька місяців тому втратила найрідніших – невістку і своїх маленьких онуків. Проходьте, будь ласка, пані Надія. Добрий вечір. Здравствуйте. Перш за все, прийміть наше співчуття. Скільки було вашим онукам? 3-4. 3 і 4 рочки. І це ваші єдині були онуки? Ні, не єдині, але можна сказати, вони були самі найдорожчі, тому що я їх з самого маличку, вони в мене на руках. Ви, пані Надія, не вірите в нещасний випадок? Ні, я не вірю. Це тільки умисне вбивство, підпал. І хто ж до цього причетний? Я так думаю, коханка сина. Чому ви саме її підозрюєте? Вона дуже туди влазила, в ту сім'ю. Угу. Дуже влазила. Вона командувала і Жанною, і дітьми, і маніпулювала сином. Угу. Жанна дуже вона це трагічно переносила, оце все. Ці зради? Да, ці зради. Чого ви сьогодні прагнете? Я хочу добитися правди і покарати винну. Давайте тоді будемо покроково розбиратися, коли сталася та трагедія. 19 грудня мені зателефонував син, мамо, говорить, хата і діти там. Котра була? Десь 10, мабуть. 10 ранку? Так, так. Mm. Приїхала, вже дітки були винесені із хати. Ви зрозуміли, що їх вже нема в живих? Що вже немає. І Жанна так само, вашої невістки. І Жанна так само. Де був ваш син в той момент? У больниці після операції. Йому хто сказав про ту пожежу? Сусідка. Прийшла до хати, обнаружила, що там пожар. А тоді то вже викликали пожежників. І... А що тоді на місці подій сказали пожежники щодо причин? Був там дуйчик. Обігрівач. А я кажу, у них взагалі не було ніколи обігрівача в хаті. Ви відразу визначилися з підозрюваною, ну, на свою думку. Ваш син. А скільки він вже взагалом був з цією коханкою? Років 3.
Я цього навіть не знала до тих пор, поки по селу розговору цей пішов. Жанна мені ніколи зразу не признавалася. А з Жанною вони скільки були у шлюбі? Років 6. Коли Жанна дізналася про ту коханку, чому вона не розлучилася, як ви вважаєте? Во-первых, вона його дуже любила. Ви говорили з цього приводу з сином? Я говорила, але це безполезно. І те, що дружина його знала про коханку, це теж він сприймав як норму таку? Так. Да. Це його не бентежило. Вона, а... Вони навіть як хрестили оцю меншеньку Дініску. Я кажу, Жанна, що ти робиш? А вона каже, а що я можу зробити? Рома сказав. То він взяв коханку в хрещення? Так. Да. Він казав, що хай і Настя з нами живе. А як? Коханка? Да. Жанні це запропонував? Да. Кажу, ви що, там зовсім вже подуріли. А скільки років? 18, це, по-моєму, було. Це правда, що після того, що сталося, ви одного разу на руці у Анастасії побачили так, годинник так, Жанни? Так, ми таки прийшли з кладовища, і вона так на окно протягує руку. Угу. А я дивлюся, то її часи на неї. Мене так затрясло, кажу, я не поняла. Це Жанини часи. А вона, Жанини. Кажу, де ти їх узяла? А вона, Жанна мені продала їх. Вона настільки цінила ці часи, що вона не могла їх продати. То вона їх просто вкрала? Я так думаю, що да, вона зняла з неї. З мертвої? Може й таке. Жахлива трагедія на Чернігівщині. У пожежі загинула мама з дітьми. Свекруха загиблої впевнена, що це не нещасний випадок, а умисне вбивство. Наче підпал влаштувала молода коханка її сина, що на звинувачення відповість та сама коханка. І до чого в цій історії сестринська сварка. Коли ви заводите коханку або коханця, у вас з'являються 4 проблеми. А як так сталося, що чоловік у вас був один на двох? Якась інтрижка в нас вийшла. Хто був ініціатором того поцілунку? Кого ви питаєтесь обманути? Чого ти приходив до мене додому? Гранатою. Ви коли-небудь хотіли смерті Жанни? Я хочу запросити до студії того самого Романа, який втратив дружину і дітей, а тепер живе з коханкою, наскільки ми розуміємо, так? Так, з Анастасією. Романе, виходьте, будь ласка. Я впевнений, що це підпал. Не може бути там ніяка проводка загоріться. Тому що я там все перепровіряв, там куча стоїть предохранителів, і невозможно там. А ви за фахом електрик? Ні, не електрик, але доволі непогано розбираюся. По проводці можу зробити там, що хочете. Давайте звернемо увагу на екран. Після зради першої дружини Роман думав, що вже ніколи не знайде справжнє кохання. Тому знайомство з Жанною стало для чоловіка ковтком свіжого повітря. З Жанною ми познайомились на стадіоні возле школи. Я їздив туди гуляти, проживавши в сусідньому селі. Вона мені сподобалась, красива, приятна в общенні, відзивчива, добра. Ну, мені як бальзам вона на душу після першого браку. І вже за рік щаслива звістка про вагітність. Як сказав, я зразу обрадувався, що вагітна. Довольний був, як слон, звісно ж. Як у Жанни були сватки по Льоші, я бігав по всьому селу, я не міг знайти машини, нікого не знайшов. Єлі дозвонився до скорої. І скорою то відвезли її в роддом. Тож до других пологів Роман вже був більш підготовлений. За Денісом ми вже все знали, у нас вже була машина. Висадив у больниці, сам же ж поїхав додому. І тут як до центру Прилуп не доїжджає, вона вже дзвонить, каже, вже все родила. Вона мені двох синовей хороших родила. Я ними дуже дорожив, любив. Все для них було.
У будинку, де Роман був щасливим з дружиною і дітьми, все ще стоїть важкий запах Гарі. А ще переконливе відчуття. Якщо це був підпал, то хто це зробив? Я підозрюю Голенка Сергія. А хто це? Односельчанин. Підозрюю, що курив, а там дитяча одежа лежала. Туди просто жар упав. Ну це ж ранок він... був. Ранок, правильно. Він пішов собі на роботу, а ви спіть там. А чому це не могла зробити Настя? Підпал я маю на увазі. Я розумію, ну не могла вона. От я щось от уверен. Поясніть, чому? Ось пані Надія... Вона знає, як я любив дітей. Я все одно стануся Жаною і буду жити з нею. Ви могли казати все, що вам заманеться, а вона могла мати зовсім інші цілі, розумієте? Так. Давайте з іншого боку тоді. То як так сталося, що коханка у вас з'явилася, Настя? Якось воно само собою. А ви бачили на власні очі, спостерігали, як розвиваються події і як набирає обертів вплив цієї коханки Анастасії в вашому будинку? Я якось не замічав. Я постійно робота. Від пані Надії ми почули, що ви одного разу навіть запропонували Жанні жити у трьох. Так. А як так сталося? Ну, так. Ну, як так? Давайте так, почнемо з вашого знайомства з цією Настею. Як це сталося? Ну, вона приходила до Жанни, вони дружили в місті. Ну, і колись сиділи, відпочивали. І вже пізно ввечері попросила довести її додому мотоциклом. Ну, от візі, а там воно якось само собою вийшло. Як само собою? Ну, якась інтрижка в нас вийшла така. Яка? Поцілувалися? Ну, так. Да. То хто був ініціатором того поцілунку? Я вже не пам'ятаю. Коли ви зрозуміли, що ви кохаєте Настю? Ну, через там з півроку наших відносин. А коли Жанна дізнається про те, що ви покохали Анастасію? Десь через рік. За яких обставин вона дізналася про це? Спалила. А як це було, можете згадати? Зайшла, ми лежимо в постілі. Ви в хаті були? В своїй хаті? Так. Що вона каже? Ну, там пішов у нас скандал. Я, звісно, попросив зі там просив, що більше не повториться цього. Угу. Ну, і після того у нас на некоторе время прекратилось отношення. І вона мене простила. Я кажу, давай, ну, хватить, давай нормально будемо общатися. Угу. Знову же з Настею. І от так я їх трохи помирив. Але Жанна не могла все ж таки по-доброму ставитися до Анастасії, так, бо так, та зруйнувала ваше кохання, вашу сім'ю. А ось Настя як ставилася до Жанни? Ну, по крайній мірі, як я бачив, нормально вона до неї ставилася. Ну, як нормально? Вона сприймала її як суперницю? Ні. Анастасія не хотіла бути вашою дружиною, жінкою. Я не знаю, що вона хотіла. Ну, я їй вказав в лицо, що кажу, у нас з тобою нічого не вийде. Скажіть, будь ласка, Романе, а звідки ля на руці у Анастасії з'явився годинник Жанни? Жанна тоді дзвонила, що у неї, коротше, пішла алергія на руці. Угу. І вона, типу, я кажу, Насті їх продала. Чому ви взяли Анастасію в хрещенні до свого сина? Ви ж коханці. Не знаю.
Роман, будучи в цій ситуації, він намагався, що називається, випетляти, якось так врегулювати цей момент. Тому що, от, як я бачу, Анастасія, вона жінка така амбітна, достатньо така, ну, мабуть, харизматична, тиранічного такого характеру, яка власного, отак, правильно сказати. І виходить, що ось ці всі ситуації були нав'язані саме нею. А Роман ішов на поводу, наприклад, такі, як бути хрещеною дитини. Ініціатива, наприклад, проживати разом. Я підозрюю, що це саме від неї була ця ініціатива, а Роман просто, ну, не міг опиратися, тому що він не хотів втрачати її. Ні. Коли ви заводите коханку або коханця, у вас з'являються 4 проблеми. Перше – це брехня дружині або ігнорування дружини. По-друге, це брехня коханці або ігнорування її проблем. По-третє, це брак часу, тому що вам потрібно витрачати час і туди, і вам якимось чином потрібно це скерувати. І четверте, це брак коштів і уваги. Времені в мене хватало, коштів у мене хватало. Романа, ви отримували коханку Настю? Ні. І вона вас ніколи кошти не просила? Ну, бувало, інколи телефон поповнив. А ви подарунки їй давали? Ні. Взагалі ніякі? Взагалі. Скажіть, будь ласка, чи правильно я вас розумію, що це було 2 геть різні жінки? Одна була мати, яка виховувала дітей, з якою було дуже добре. Вона була гарною господиною, вам було тепло, затишно, душа ваша. А інша – це така пристрасть, почуття, з якою було весело, з якою було цікаво, з якою було як в кіно. І вони одна одну дуже добре доповнювали. Так. Так. І тому ви не могли ні відмовитися ні від однієї жінки, ні від іншої жінки. Так. Роман впевнений, що його дружину і дітей вбила не його коханка. Також чоловік заперечує, що пожежа трапилася через проблеми з електрикою. Каже, перевіряв особисто і все було справне. Чоловік припускає, що лишитися сім'ї він міг через недопалок сусіда. То що ж трапилося насправді? І коханки, і сусід скоро будуть у нашій студії. Чи буде серед них палій? Чию брехню викриє поліграфолог? Як так сталося, що чоловік у вас був один на двох? Я питалася вийти з цього любовного тріугольника. Ви уявляєте стан Жани, коли ви зайшли в цю сім'ю? У вас були з нею інтимні стосунки? Кого ви питаєтесь обманути? Я знаю, що він був із Жаною. Ви коли-небудь хотіли смерті Жанни? Чи не здається вам, що ви двічі зрадили Жанну? Перше за життя, коли завели ту коханку, а по-друге зараз, коли після загибелі Жанни ви почали жити з тією Анастасією? Я з нею не починав жити. Я Але ж ви живете з нею? Ні. Як? Ну так. Ну, а так, пані Надія каже... Подожди, а де я з нею живу? А де ви були? Я у себе вдома був, правильно, як я приїхав з переломаною ногою. Де? А вона де? Дома була. У кого? У себе, ну, я ж в сусідам. То ви не живете зараз з Настею? Відносини підтримуєте? Ну, відносини так, общаємося. А скажіть, будь ласка, у вас є чоловік? Так. Так. Він батько вашого сина? Ні. Ні. А скажіть, будь ласка, батько вашого сина з ним спілкувався і жив? Ні, ні. Ні. А ви в дитинстві хотіли, щоб ваш батько спілкувався з матір'ю, але залишався все ж таки вашим батьком? Щоб вони поважали один одного, спілкувалися, так. І ви через те, що мати не могла спілкуватися, щось вибачити батько, ви вважаєте, що ви батько втратили? Думаю, да. Так. Тому у нас Роман і обирає Жанну, і своїх дітей обирає залишитися з ними, тому що він робить те, що колись його батька не зміг зробити за нього. Це невротична ситуація, це невроз, який дитина потім буде драматизувати все своє життя. І ми зараз бачимо драматизацію цього неврозу. І, до речі, тут ще є велике питання до наших жінок. Коли ми, жінки,
можемо якимось чином втрачати стосунки з чоловіками або набувати стосунки з чоловіками, нам потрібно в першу чергу думати про те, як буде сприймати це наша дитина. Тому що наслідки ми будемо бачити через багато років і, може, і в такому вигляді. Давайте познайомимось з Настею. Яке її бачення всієї цієї ситуації, яка призвела до цієї трагедії? Виходьте, будь ласка. Я підозрюю Жанину сестру Іру в підпалі через те, що в них був конфлікт. А я не вбивця, мене звинувачують через те, що я влізла в сім'ю. Тепер, будь ласка, поясніть, про яку сестру? Жанина сестра Іра. У них був конфлікт через батькові кошти. І Жанна допомогла батькові заблокувати карточку, щоб Іра не прогуляла ці всі кошти. І я думаю, що вона в той вечір була в Жани. Ось пані Надія все ж таки висуває версію, що до цього підпалу причетні ви. Якщо я причетна, я готова понести за це відповідальність. Ну, якщо я в цьому не винувата, тоді чого я повинна нести відповідальність за кого? Ви проходили того ранку повз будинок? Повз будинок проходила. Я йшла об 6. Так, що ви там спостерігали, це чули? Не чула я нічого, але я бачила, як просто телевізор горить. Ось телевізор працює і? Телевізор працює, ну я думала, сплять і все, пройшла повз. А як так сталося, що чоловік у вас був один на двох? Не знаю, як сказати. Скажіть, будь ласка, а ось з чого все почалося? Це була ваша пропозиція чи Романа? Та якось воно так вийшло, що обоє согласилися. Так не може бути. Хто кого першим поцілував? Рома. То він все ж таки ініціатором був? Так. Ви коли-небудь хотіли смерті Жанни? Ну, в поривах гніву. Ми постійно лаялися, вона кричала, щоб ти здохла. Ну, я, понятне діло, теж те саме кричала. Ви ж хотіли, щоб Роман був вашим єдиним і тільки вашим чоловіком? Так. А ви йому казали про це? Ні. А чого? Він казав взагалі, що він, я нікого не люблю. Вас це не ображало? Ні. Я взагалі не прагнула, щоб він уходив із сім'ї. Коханка Анастасія каже, що перевіряти треба не її, а сестру загиблої, адже в них був конфлікт. В той фатальний вечір сестра начебто могла приїхати з іншого села і підпалити щось в хаті Жанни. Сама ж коханка каже, що о 6 ранку йшла повз будинок на роботу і нічого підозрілого не бачила. Чула лише всередині працював телевізор. Чи не вводить Настя прямо зараз нас в оману? Тестування на поліграфі покаже, де правда, де брехня і хто підпалювач. Я на вас почала орати, вгрожати вам почала. Чого ти приходив до мене додому? З гранатою. Хто в той вечір міг проводжати Жанну? Ви її до поворота провели. До якого? Я ж до тебе не раз людей підсилав, щоб тебе розпитали. Це тільки ваші слова. Скажіть, ви згодні з тим, що, як правило, рано чи пізно правда стає відомою? Романе, ви коли вийшли, я запитав вас, як ви вважаєте, хто це міг зробити, ви назвали ім'я Сергія. Так. Вам знайомий той Сергій? Так. Як часто він був в хаті Романа і Жанни? Я не бачила його взагалі там. Жодного разу? Ну, при мені не було його. Просто Роман сказав, що напередодні ввечері він міг бути в цій хаті. Я знаю, що він був у моєї баби. Із Жаною. Той Сергій, він, як ви вважаєте, міг ось таке скоїти? Я не думаю, що він спеціально це міг.
Давайте запросимо Сергія до студії, аби з'ясувати в нього напряму версію того, що могло статися. Чи ночував він у Жани, чи курив її хаті, і чому боїться, власне, за своє життя. Проходьте, будь ласка, Сергію. Доброго вечора, студія. А скажіть мені, пожалуйста, я то знаю, що мене підозрюють у смерті Жани і дітей, але я до цього ніякого відношення не маю. Ось в ніч проти 19 грудня ви були в хаті Жанни? Ні, не був я там. А 18-го ввечері чим ви займалися? Я зайшов до знайомої, до Ніни Івановної. І ми сиділи. Скільки потім часу? Ну, я приблизно около 6 я туди прийшов. Вже коли з'явилася Жанна. А вона у котрій з'явилася? Може, о 8 годині. Ну, о 10 годині я пішов на роботу. Ви вже пішли? Да. А Жанна після там залишалася? Так, да, залишилася. І так. Я вже після того я її не бачив. Ви сказали, що ви пішли на роботу. І що? І більше не бачили. Більше не бачив я нікого. А перед цим розказували, що ви її до поворота провели. До якого? До поворота там, де вона живе. Не, ти що? Це ж ваш син розказував. Не, так, у всій школі так розказав. Так Нікіта розказував. У всій школі так розказав. А ви мені розказували. Ну, так, а що? Бо я на вас почала орати, вгрожати вам почала. Та правильно? Я не проводив її взагалі нікуди. Вам хтось погрожує зараз? Так, да, погрожував. Я хочу запитати у Роми. Чого ти приходив до мене додому з гранатою? Я тебе як чоловіка просив, побалакай. Що це за х**ня? Побалакали. Ну і все. Сергію, хто в той вечір міг проводжати Жанну? Ну, таке, що я чув, що Вова. Хто такий Володимир? Кум твій. Понімаєш, Серьотка, я ж до тебе не раз людей підсилав, щоб тебе розпитали. І ти не раз розписував. Тебе розпитували несколько раз. І ти кожен раз нову давав версію. Без Володимира теж не обійтись. Тому ми запросили його теж взяти участь в нашій розмові. Проходьте, будь ласка. Доброго вечора. То ви проводжали того вечора Жанну додому? 18. Спочатку Сергій говорить, що це був мій брат, потім говорить, що це був я, але я того вечора був вдома і не бачив Жанну вже до цієї трагедії декілька днів. І хто може підтвердити ваше алібі? Брат, батько. Наскільки гарно і добре ви знали Жанну? Ну, це була братова кума. У вас були з нею інтимні стосунки? Ні. А де ви були на ранок 19-го? Був вдома. А хто може підтвердити, що ви до обіду були вдома? Вдома ще, крім вас, хто-небудь був? Ні, я сам вдома. То ніхто не зможе підтвердити, чи були ви вдома, чи ні? Ну, я був вдома. Так, це тільки ваші слова. Як ви вважаєте, що могло статися в будинку Жанни 19-го на ранок? Причина пожежі. Кажуть, що там прилад був. Нагрівальний прилад, обігрівач впав і затлілося там. Настю, а що вам відомо про обігрівач? Перед трагедією, за днів, за тиждень я його забрала. Він стоїть. Його не було, ви його забрали? Да, я так, я його забрала. Ага, куди забрали? Там, де я жила. А це ваш конвектор був чи Жанни? Мій. Роман сказав, ну, тобі треба, бери, пользуйся. Аби розставити сьогодні всі крапки, я хотів би зараз повернутися до версії, з якою до нашої студії вийшла Анастасія. А саме щодо пожежі може бути причетна сестра Жанни Ірина. Давайте послухаємо, що вона нам сказала.
приїжджали ви до Жанни 18 грудня? 17-го ні. Сказала, що 19-го я привезу їй нову зарядку. Ну, я так і не встигла. А от конфлікти з Жанною були якісь напередодні трагедії? Ні. Цей конфлікт з грошима. Ви мирно вирішили цю ситуацію? Це наші проблеми були. А чому ви відмовились приїжджати на програму? Тому що не захотіла і не поїхала. Мене нічого не налякало, просто не захотіла і все. А чому я маю відстоювати правду, хто знає, де я знаю, я перед Богом чиста. А ви думайте, як хочете, як вам на мене це, так і думайте, а перед Богом я чиста. Тобто ви відмовляєтесь приїхати в студію? Так. Це її версія, яку перевірити, на жаль, ми не можемо, бо до студії їхати вона відмовилася. Але ми можемо просто зараз з'ясувати, чи є серед присутніх тут Палій. Я хочу запросити до студії експерта-поліграфолога, тому що перед записом програми фахівець поспілкувався з трьома підозрюваними, імена яких сьогодні пролунали. Ігор Щук поговорив із Настею, із Сергієм, із Володимиром. Я запрошую експерта до студії. Виходьте, будь ласка. Давайте з Володимира, напевно, почнемо. Так, давайте з Володимира. Скажіть, того вечора, напередодні трагедії, із Жанною ви бачились? Ні. Скажіть, хто саме вчинив підпал будинку, вам відомо? Ні. Скажіть, напередодні гибелі Жанну ви проводжали додому? Ні. Є версія в тому, що Володимир проводжав нібито Жанну додому, ну, відповідно, міг залишитися і могли настати ці страшні наслідки, які настали. Володимир стверджує, що цього не було, і по результатам це дійсно підтверджується, те, що він не проводжав Жанну того вечора, не залишався в неї вдома, і, відповідно, відношення до її загибелі та діток він не має. В Сергія є блукання, і ці блукання вони пов'язані із здатністю і згадувати певні речі насправді. Але основні моменти він точно має пам'ятати. Скажіть, в ніч, коли Жанна загинула з дітьми, ви були разом із нею? Ні. Скажіть, того вечора Жанну ви проводжали додому? Ні. Скажіть, із Жанною у вас був інтим? Ні. Тож, того вечора він не перебував у Жанни вдома, ані ввечері, ані вночі. Також він її додому не проводжав, не залишався з нею на ніч, не бачив, як виникла ця пожежа, як відбулося загоряння. Він не знає, в який спосіб, тобто до цього відношення в прямому контексті він відношення не має. Доволі нелогічною в своїй розповіді, в своїх відповідях була сьогодні Настя. Яких висновків ви дійшли, спілкуючись і обстежуючи її на детекторі брехні? Скажіть, коли-небудь Жанну намагалися підставити, щоб Роман її кинув? Скажіть, коли-небудь ви бажали смерті Жанні? Так. Скажіть, Жанна загинула, бо це ви вчинили підпал? Ні. Слухаючи Настю, не все можна зрозуміти, виходячи з того, що як вона робить, як сприймає якісь моменти. Але водночас, Настю, так, в багатьох моментах ви намагаєтеся говорити, як є, багато в чому. Да? Тобто ви підтверджуєте те, що до Жанни у вас були дуже негативні емоції. Так? Те, що в думках ви і не хотіли, щоб вона вам заважала бути із вашим чоловіком. Чи була вона все ж таки на ранок в будинку Жанни?
Але саме того дня вона дійсно не заходила до будинку всередину і зовні також не бачила яких-небудь ознак того, що там трапилось якесь горе, що є якесь займання, ну і тому подібного. Годинник вона викупила чи вкрала? Ні, вона його не крала. Ні, не крала. Мене ще ознайомили з результатами експертизи. Відповідно, за результатами цієї експертизи було розглянуто три основних версії. Перша версія – це займання від печі. Ця версія була відкинута по причині того, що піч не використовувалася. Друга версія полягала в тому, що відбулося займання через поводження із вогнем, поганим поводженням, необережним. Ця версія також вона не знайшла свого підтвердження. І третя версія полягала в тому, що використовувався електрообігрівач, і водночас були порушені правила використання цього обігрівача, а саме використання його поблизу легкозаймистих матеріалів. Зокрема, мова йде про диван, який був поруч. І так цей... він там був? Тому що Настя стверджує, що його там не було, вона його забрала. Був. Казати, що це саме за електрообігрівач, неможливо у зв'язку із його станом, але те, що він там був, це так. А могла Настя несправний принести той... Це питання також досліджувалося. Вона не приносила якийсь несправний обігрівач, щоб спровокувати якісь там такі жахливі наслідки. Такого не було. Справа у тому, що за висновками слідчих поки що, там встановлено 2 проміли від неї, так? Сп'яніння. Так. Ми ж розуміємо, через що Жанна почала випивати. Підштовхнула її до цього саме зрада. Я питалася вийти з цього любовного тріугольника. Настя, так що ж вони вийшли? Настя, дивіться, ви просто не розумієте одну річ. Ви настільки перешагнули цю людину, царство її небесне, що вона просто була нижче підлоги, як ви жили. Ви уявляєте стан Жанни? Коли ви зайшли в цю сім'ю, ви просто не уявляєте. Морально вона просто, ви її знівечили. І ви зараз кажете, ні, оце, що я зробила, я повинна була перерубати. Настя, я вибачаюсь, кого ви питаєтесь обманути? Настя, дивіться, таке питання. Чи підтримуєте ви далі стосунки з Романом після того, як після трагедії? Після трагедії ми общаємося. Ну ви хочете відновлення цих відносин? Так. Нащо? Я його кохаю. Мова не йде про кохання. Коли пристрасть стоїть в центрі, а тут пристрасть. В пристрасті нема любові. В пристрасті є мета, є ціль. А досягнення цілі – доказати, довести, що я головна, що я краще за дружину, що заради мене можуть покинути все. Хто це частіше всього робить? Діти, яких покинув батько. Що з вашим батьком? У мене очі. Вас ну, відчим? Батько. Вас ніколи не було батька? Мого рідного, я знаю його, общалася з ним. Но... Добре, скажіть, будь ласка, що ви відчували, коли ви бачили, як Роман спілкується зі своїми синами? Я бачила, як він їх любив. Вас коли-небудь батька так любив? Ні. Чи хотіли ви, щоб він ставився до вас так само, як він ставився до своїх синів? Так. Романе, почуйте зараз Анастасію. Вона хотіла вам бути і донькою одночасно, а стала коханкою, тому що секс був інструментом утримати у вас все інше. Ось якби от не ця трагедія жахлива, ми б ніколи не дізналися обставини, як жили ці люди. І питання відповідальності, в тому числі, на жаль, світла пам'яті людині, діткам, лежить і на самій Жанні, яка терпіла, яка дозволяла собою так поводитись. І вона зробила вибір терпіти ці приниження, вона зробила вибір
тільки через то, ну, мабуть, що так було комфортно, да. І в таких ситуаціях, говорячи вже глобально, на жаль, опиняється багато жінок. І тому я би від себе особисто все-таки порадив, ну, от свою гідність ставити на перший план. Знаходити в собі сили йти з того місця, де тебе знецінюють і де тебе не поважають. І мені здається, що це рішення було б єдино правильним. Але знову ж таки, це говорять чоловіки, що жінки не терпіть, йдіть. Але я хочу звернутися до чоловіків. Не доводьте до такої ситуації, щоб отакі дружини в таких перебували станах. Думайте перед тим. Приймайте рішення, чоловічі рішення. І в даному випадку, Роман, ви просто прийняли не чоловічі рішення. Живши в такій ситуації і поставивши вашу дружину саме перед обличчям смерті. Я хочу сказати вам про свої співчуття, Романе, тому що вам прийдеться з цим жити. І, на жаль, викреслити це з вашого життя не вийде. І вам, Настю, теж прийдеться жити з цим. І відповідати за кожне своє слово, за кожне провокацію, яку ви робили. На жаль, і вам, пані Надія, прийдеться з цим жити. Тому що це ваш син, і тому що це онуків, яких нема. Аби зберегти прозорість і об'єктивність кримінальної складової, то вважаємо, що не слід відкидати і версію, яка може бути пов'язана з Іриною і, відповідно, з грошима, на чому зауважила сьогодні Анастасія. І це вже робота слідчих. А ми ще раз наполягаємо, що зрада будь-яка ніколи не призводить до щастя.